Представники Нацкорпусу не відкараскуються від акції під будинком голови регіональної організації партії ОПЗЖ. Підтверджують, це була відповідь на створення і презентацію у Дніпрі нового громадянського руху. Звичайно, ми б могли там подати заяву в СБУ про те, що діяльність цих людей, вона там несе загрозу суверенітету і так далі, і тому подібне. Ми так робили десятки разів, але чудово знаємо, що краще прийти до людини в гості, сказати їй в обличчя, поставити питання їй в обличчя. Це найкращий метод для того, щоб ця людина почула, зрозуміла і якось, можливо, призупинила свою діяльність, те, про що ми казали йому вчора під його будинком.